А мы продолжаем разговор с Виктором Андреевичем Ющенко, и он сам сейчас продолжит свою мысль, которую он перед перерывом. Ну, я, можливо, тезово, щоб зекономити час на другі цікаві питання. Що з 2005 року, вірніше, з 2000-х років, з нульових років, змінилося у питанні визначень місті кримсько-татарського народу в українській політиці? Ми почнемо з того, що ми перша і єдина сила, яка завела представників кримсько-татарського народу в парламент, і створилася цікава ячейка, яка завжди ініціювала постановку питань, які актуальні для кримсько-татарського народу в українському уряді, в українському парламенті і на Банкові. Да? Ми розпочали із того, що заснували постійно діючі до сьогоднішнього дня, я думаю, програми, фінансові програми в бюджеті країни, які підтримують розбудову переселення по кримсько-татарському народу. Це нелегко президенті було, тому що цей механізм належить не президентові, цей механізм належить парламенту, і блокувати його – це, можливо, єдиний спосіб, який у мене був. І якщо ви звернетесь до того часу, у нас були дискусії по кримським татарам, по фінансуванню Міністерству оборони, але я стверджую, що ми запустили постійно діючу програму. Я думаю, що вона до сьогоднішнього дня працює. Друге діло, там фінанси, можливості і таке інше, це можна і не обговорювати. Но и ситуация немножко другая, в которой находится крымский татар сейчас. Да. Потім ми створили, я думаю, що це перша була робоча група, мета якої було опрацювати конституційні засади формування концепту, те, що ми називаємо автономією кримсько-татарського народу. Как коренного народа Украины. Да. Я провів, можливо, 4-5 цих нарад на Банкові. І 2 наради, точно пам'ятаю, які я провів у Криму. Тоді були, можливо, одні з самих таких непростих моментів відносин кримських татар із кримською владою, яка дихала проросійським, я б сказав, позиціонуванням таким. Я пригадую ці наради, я знаю ту атмосферу, яка тоді була, і як ми виходили на кінцеву фінальну пропозицію. Давайте влада і представництво кримсько-татарського народу зробить дорожній план зближення, починаючи від політичних, економічних, соціальних і других проєктів. І це я добре пам'ятаю. Я розумію, що у цій темі у нас ворогів більше, ніж союзників. Але до чого я повертаюся? Я повертаюся зараз до того, що яку б ми аналітику не піднімали, які б там нюанси життя кримсько-татарського народу, чи його переселення, чи його облаштування ми не піднімали, одне із корінних питань, яких залишається, це українська конституція, статус автономії, організація влади і забезпечення представництва. Так от я підвожу до того, що рано чи пізно, що б ми до цього не робили, ми прийдемо до того питання, яке ще не стоїть у порядку денному сьогодні. І я думаю, воно дуже гальмує ту динаміку, яка б могла в нас бути по кримсько-татарському питанню в сьогоднішній українській політиці. Нам треба говорити про статус автономії, як ми її бачимо утворення, як цей лад організовується, з яким представництвом, другими словами, яка механіка виборча в тому числі, які повноваження буде мати та влада, які повноваження належать від Києва, які належать від Симферополя. Но вот сейчас же как раз заканчивается процесс, что ли одно заседание осталось, или уже последнее было, по поводу как раз рабочей группы, то, что вы начинали когда-то, сейчас подошло к концу, подготовили, во-первых, закон, так, как я понимаю, о признании крымских татар коренным народом Украины. Так. Для этого требуется половина голосов, да, закон о коренном народе. До сих пор не признан законодательно, кстати.
И 4-й год уже Так. оккупации. И следующий вопрос, это вопрос изменений, внесения изменений в статью 10 Конституции, он тоже доработан практически. Вы знакомы с этими изменениями? Я чув коментарі, Мгм. які аналітично подавалися у дискусіях політичних. Я маю на увазі трошки ширше. Розумієте, те, що політики працюють над цим концептом, це важливо. Але я говорю дещо про інше, що мені б хотілося, щоб ця тема була на порядку денному відкритому, громадському, щоб ми соціально обговорювали це. Ну, Тому об що- этом Мустафа Джемилев говорит постоянно, Рифат Чубаров говорит постоянно. Президент Украины говорит тоже, ну, как минимум часто, да, об этом, о том, что это было важно бы сделать еще раньше, но раз мы не смогли это сделать, то мы должны вернуть долг крымско-татарскому народу, признать его коренным народом именно Украины, и на основании прав коренного народа дать автономию в составе Украины, подчеркивая, что она неделимая, и это подчеркивает лидеры Меджлиса все. Мы тут слышим спекуляции со стороны всяких, но для меня это враги Украины, которые говорят, что а вот венгры, а вот румыны, извините, это национальное меньшинство, у которых есть свои страны. Если они хотят быть гражданами другой страны, пожалуйста, хотят граждан Ви Украины. абсолютно здесь, праві. да? Є логіка формування дефініцій. Якщо ми правильно використовуємо, якщо ми правильно йдемо цією логікою, ми дійсно робимо безвідкатні моменти в рішенні, позитивному рішенні цього питання. Я говорю зараз дещо про інше, що дуже важливо, щоб ми цю дискусію в суспільстві виграли, щоб суспільство було обізнане, щоб не трапилось так, що 226 по дуже багатьох питаннях, в тому числі по мілітарних, які нам здаються такі актуальні, такі очевидні, у нас не набирається голосів. Щоб не вистачило чогось, можливо, незначного, для того, щоб прийняти це позитивне рішення. А насправді фон чи глобальний тиск на політика робить суспільство. Навіть якщо ми це питання закріпили в суспільстві, і ми розуміємо свідомо, чому це треба приймати, я вам гарантую, політик прийме. Абсолютно вы правы. И вот, кстати, вы, уже не являясь президентом действующим, но являетесь лидером общественного мнения, человеком, которого многие обоснованно считают патриотом Украины и носителем такой украинской идеи, да? Поэтому я хочу, чтобы вы поучаствовали тоже в этом процессе, как бы пояснения ситуации. Какое ваше мнение, нужно или не нужно крымско-татарская автономия в составе Украины и почему вот прям доходчиво для наших политиков, которые некоторые тоже дурака валяют, ну и для общества, конечно. Да, я думаю, що це дуже актуальне питання нашої солідаризації. Бо, як ми ще до програми з вами говорили, чим найтяжче сьогодні хворіє український народ? Слабкою єдністю. Слабка внутрішня інтеграція. Це те, що в нас забирає сили, і 45 мільйонів не можуть виступати синергійно по подоланню там, чи військової проблеми, чи територіальної проблеми. Тобто ослабить народ, ви пам'ятаєте, як по Вавилонській вежі, зробити так, щоб кожна людина мала свій світогляд і йшла у простір мовний там, чи не тільки мовний, різними дорогами, і тоді у вас вежа не вийде, у вас будова держави не вийде. Будьте різними, і тоді ви представляєте найкраще слабке національне тіло для окупанта будь-якого. Нам треба вирішити зворотню задачу, нам треба додати стільності. І кримсько-татарське питання – це одне із питань, яке додає нам цільності. Ми повинні подати один одному руку. Ми повинні визначити ті фундаментальні статуси, на яких ми організовуємо свою роботу з корінним народом. Точно так же, як церковне питання. Ну, нам крапку треба поставити, вибачте. Ну, точно так, як і мовне питання. Тобто є питання мовного статусу і є питання мови спілкування. Кожна нація знаходить відповідь на ці питання, але при умові, що воно стоїть у порядку денному, що всі 45 мільйонів розуміють, чому державна мова є єдина, а чому знати треба 10 мов. Нам треба в цих трьох соснах розібратися насправді.